Сьогодні ми поспілкуємось на тему «Яка ціна жіночої краси?». Ледь не кожного тижня ми можемо спостерігати відкриття салонів краси у нашому місті Тернополі. Але постає запитання, наскільки компетентні та сертифіковані майстри працюють у цих салонах? Чи відповідає ціна якості наданих послуг? Чи справді попит породжує пропозицію? Розібратись у цих питаннях мені допоможе експерт Анна Валова. Отож, Анно, вітаю вас. Привіт, Ань. Наскільки важливий тернополянкам такий широкий спектр послуг у б'юті-сфері? На мою думку, цей широкий спектр послуг в б'юті-сфері пов'язаний з тим, що тернополянки все більше і більше намагаються за собою доглядати, все більше і більше підкреслюють свою природню красу. Тому я вважаю це оправданим тим, що ледь не щотижня у нас відкриваються нові салони. Так, це дуже добре, але наскільки компетентні тоді ці майстри, які надають ці послуги? Адже не може така велика кількість майстрів бути сертифікованими і завжди підвищувати свою кваліфікацію? Ну, це питання досить таки обширне, адже в одних салонах працюють справді майстри, які постійно підвищують свою кваліфікацію, які їздять на чемпіонати, які постійно вдосконалюються та працюють над собою заради своїх клієнтів. Звичайно, що є середні майстри, які нехтують деякими правилами дезінфекції, правилами надання послуг. Але кожен клієнт вибирає собі майстра по своїх же критеріях. Гаразд, а яка тоді ж відповідність ціни до якості наданих послуг? Звісно, що ціни на б'юті-послуги здебільшого значно коливаються. Від чого це залежить? Це знову ж таки залежить від кваліфікації майстра, від його професійності, від його бажання працювати якісно та дбайливо по відношенню до свого клієнта. Отож, дякую, Анно. А вам бажаю тільки залишатися... Отож, а вам бажаю бути свідомими клієнтами і обирати лише хороших та професійних майстрів.